неправильно кістка зрослася. Все, ось його тут. Потребує невідкладної операції, аби у подальшому протезуватися та ходити самостійно. 21-річний Юрій Сапіро – ветеран. Розповідає, торік у травні чоловік добровільно доєднався до лав 95-ї десантно-штурмової бригади. А хто є, це не я. Я тут багато бачив людей, які вони вже нормального мужицького віку, а вони не хочуть йти. Я пішов вместо них. Юрець, а ну помаши. Ай, красавчик. Півроку Юрій воював на Донецькому та Харківському напрямках у медроті. Кожен день полігон. Дуже багато занять з тактичної підготовки, з медицини. Все для того, щоб вижити. Чоловік згадує, у листопаді під час одного із бойових завдань він дістав поранень. Окупанти скинули на Юрія з дрона гранату. Це перше інтерв'ю ветерана у лікарні після бою. Завжди думка єдина така, після того, як я вийшов з позиції, головне, що я живий. Ця думка, вона не сходить. Знаєте, після того, як я на собі пережив зупинку серця. Юрію ампутували праву ногу, а ліва була зламана і неправильно зрослася, ділиться чоловік. Тут багато операцій було, дуже багато осколків витащили, але ще дуже багато залишилось осколків. Десь 8 операцій і всі на ноги. Нині чоловік пересувається на кріслі колісному. Каже, без допомоги рідних не може вийти на вулицю, тому мріє про протез. Але перед протезуванням потрібно прооперувати ногу, що неправильно зрослася, каже Юрій. Після її лікування чоловік зможе ступати на вцілілу ногу без болі, відповідно і розпочати протезування іншої кінцівки. Втім, грошей на операцію у родини немає. Зараз я збираю кошти на операцію на нозі, для того, щоб кістки вже почались правильно зростатися, щоб ми не видали протез, і я вже ходив, бо надоїло вже їздити на цьому кріслі колісному. Скільки грошей збираєте? Приблизно 70 тисяч гривень мені треба на операцію. Після протезування та реабілітації, незважаючи на поранення і пережите, Юрій планує повернутися на фронт, аби стати оператором БПЛА і далі боронити країну від окупанта. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.